Сталося зіткнення автомобіля «Шкоди Rapid», яким керував 32-річний мешканець міста Луцька, та «Сітруен Кросер», за кермом якого перебував 30-річний житель одного з сіл Кам'янка-Бузького району. Внаслідок зіткнення водій та двоє пасажирів «Шкоди», мешканці міста Луцьк, віком 34 та 38 років, від отриманих травм померли на місці події. Водія «Сітруена» з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху.